Оперативне затримання крадіїв. Одеські правоохоронці схопили при в'їзді в Одесу чоловіків, які перед цим обікрали місцевого фермера. Чоловік розповів поліції, що напередодні йому зателефонував невідомий з пропозицією оренди землі. Під час телефонної розмови чоловіки домовилися про час та місце зустрічі. На обумовленому місці потерпілого зустріли четверо невідомих, які запропонували подивитися поле. Однак тільки новці опинилися в неоглядовій зоні, чоловік відчув удар по голові, від якого знепритомнів та впав на землю. Коли прийшов до тями, зрозумів, що всі його гроші зникли. За вказаними прикметами, одеські поліцейські швидко розшукали злочинців і затримали їх.